Під час ракетного обстрілу України путінськими вбивцями над армією Російської Федерації над Саратовською областю була збита власна крилата ракета Х-101. Фотографії уламків ракети були опубліковані у місцевих пабліках країни-агресора, при цьому заявлено, що був збитий український ударний реактивний безпілотник літакового типу. Рано вранці суботи, 31 березня 2024 року, російські окупанти атакували Україну ракетами різних типів. За даними повітряних сил Збройних сил України, окупанти випустили 14 авіаційних крилатих ракет Х-101Х-555 зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з пускового району в Саратовській області. Приблизно о 5 годині ранку за місцевим часом камера зовнішнього спостереження зафіксувала вибух у небі над Красноармійським районом області. Також у російських соцмережах з'явились повідомлення про роботу протиповітряної оборони та спалахи у небі, які спостерігали очевидці, при цьому заявляючи, що був збитий український безпілотник. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!